Саме з цього вікна вчора ввечері 37-річна жінка викинула згорток з ганчір'я. Згодом виявилось, що у ньому була собака на ім'я Боня. Все відбувалося на очах у дітей. Я видела, как какой-то розовий непонятний сверток викинули з окна, от, і потім був громкий сук, і потім почала ця собака скулить. От, ми туди підійшли, там лежала собака, возле неї ця розова тряпка. Жінка, яка викинула собаку, ще певний час стояла на балконі та чекала, коли та помре. Вона дуже виглядала, дуже переживала, а коли вже побачила, що багато людей зібрали, що собака вмерла, вона почала кричати в вікно, це я не могла зробити, це не я і взагалі не я. Небайдужі сусіди намагались врятувати Боню, втім зусилля виявились марними. Недолго думая, схватила собаку, побежала к ветеринару, то есть я пыталась спасти жизнь собаки. Собака была в очень тяжелом состоянии, врач осмотрел и сказал, что уже спасти не сможет, ничем помочь он не может. У нее была уже агония, она в судорогах, в общем, в течение 10 минут она и умерла. Одразу після цього свідки вбивства викликали поліцію. Жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння і чинила опір правоохоронцям. Власником Боні виявився старенький дідусь, який живе в одній квартирі із вбивцею тварини. Вона його запугала, що він навіть вчора боявся її вивезти на вулицю, говорить, її треба витаскувати. Тобто він пішов туди тільки з поліції. Сам дідусь про інцидент нібито нічого не пам'ятає. Нічого там такого не произошло. Все, що було, я не знаю, чого ви мене спрашуєте. А собачка що стосується? Нічого, собачка вдома була. І де вона зараз, собачка? Аби отримати офіційний висновок щодо причин смерті собаки, її відвезли до лабораторії ветеринарної медицини. Ми повинні осмотрити її травми, які були нанесені механічні повреждення. Крім цього, ми будемо слідувати на бешенство, тому що собака о прививках нічого не відомо, і документів немає. О прививках, і ми вирішили провести дослідження на бешенство, щоб виключити особо опасне захворювання. Попередній діагноз буде встановлено вже завтра, а заключний – лише за місяць. Поки ж стосовно жінки, яка вбила собаку, триває досудове розслідування. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Наразі вирішується питання щодо обрання жінці запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Анастасія Остапенко, Павло Полушко, ТВ5.